Нещодавно скоротили кількість пільгових категорій населення, які мали право безкоштовно користуватися громадським транспортом. Це обурило тих людей, яким тепер доводиться платити. На даний момент водії категорично відмовляються перевозити за пільговими категоріями людей, пенсіонерів, ветеранів праці і інвалідів другої, третьої групи. Я вважаю, з боку перевізників є порушення щодо законодавства України. Пан Петро не єдиний, кого обурює ця ситуація. Нагадаємо, нещодавно до нашої редакції звернулися і жителі СМТ Кольчино з проханням висвітлити цю проблему. Їхала 24-го числа автобусом Кольчино-Мукачево. Мені водій при виході сказав, що ви що, не знаєте читати, тут є постанова, вам треба платити. А я кажу, яка постанова, хто тут ту постанову дав? Нам дали таку постанову платить. А ні, йдіть до начальника, йдіть до начальника. Працівники автостанції не на камеру кажуть, кошти за перевезення пасажирів у 2016 році їм не компенсували. До того ж, гроші на відшкодування не заклали у бюджеті і на 2017 рік. Тож цієї причини перевізникам довелося значно скоротити категорії тих людей, яких раніше перевозили безкоштовно. Тож значна частина громадян втратила пільги, які раніше були гарантовані державою. Цілий 2016 рік ми перевозили безкоштовно пільгові категорії громадян. Допоки не будуть якісь чіткі правила надання відшкодування цих. Але, як ми бачимо, у 2017 році ні в районних, ні в обласних, ні в державному бюджеті не закладені і надалі кошти для відшкодування цього. Тому перевізники якби призупинили перевезення даних пільгових категорій громадян. Я дивлюся, що це неправильно з одної точки зору. Ну, з другої точки зору, якщо, допустимо, ми перевозимо пасажирів безплатно, нам держава повинна компенсувати. З нами ніхто договір не заключає. З 2014 року, з 4 квартала, нам на даний момент не перерахували ні одної копійки. Варто сподіватися, що кошти для компенсації все ж таки віднайдуть. І перевізники повернуть пільги пасажирам.